Вот я сегодня хотел показать вам реальный закат. Трошечки, как то кажуть, поспешил, пішов с позиции и хочу показать вам всем, який реальный закат на видео. Еще раз перепрошую. О, всех вітаю, всем доброї доби часу и всем привет. Я снимаю, конечно, данное видео на телефон, но трошечки поспешил и не дочекався на своей позиции. Бачите, яка у нас хмарна погода, и не дочекавшись свого часу, и получилось, что маем то маем. Оце я трошки показываю видео. Вам зараз хочу показати, щоб не обдумали. Ось стоїть камера у мене. Включена. Все як треба. О, зараз я буду пробувати знімати ось цю всю красоту. Да, жаль, що я не дочекався. І не зробив то, що хотів. Ну, що ж поробиш? О. Так, зроблю паузу, малюха. Ну от, такі фотографії получаються на фоні нашого села. Ось такі гарні, красиві кадри. Це теж доволі непоганий кадр получився на фоні нашого села. От така природа. Предноворічний закат доволі непогано получився, так що всіх зі святами, всіх благ, здоров'я в цьому році, що було би в наступаючому, що було би всіх все хорошо. Ось знову непоганий кадр, можливо і останній в цьому році. Так що дане відео робиться для людей з нашого села, які заїхали по тим чи іншим обставинам і, можливо, вже більше ніколи сюди і не повернуться. Так що, якщо вам щось цікаво, можете писати, ще раз кажу, в коментах. Всіх зі святами. Знімав. І здоров'я. Бачу, самого найкращого. От такий у нас виходить закат. Я думаю, що це дуже прекрасно і чудово. Кому щось хочеться, пишіть у коментах. З радістю відповім. Зараз, звісно, знімати такі закати дуже тяжко, тому що зараз так, в рукавицях ти не будеш знімати, тому що ти нічого не відчуваєш. А ручки промерзають. Зараз саме іменно то стає та пора часу, коли саме починає хапати морозець і в руки замерзаєш страшно, промерзаєш до нитки. Да, я хотів, звісно, показати закат на фоні міста Кодими, але в тому чи іншому випадку, як ви бачите всі, що все-таки погода грає свою роль, і вона все-таки, сонце сховалося за хмари. Це такий собі був невеличкий сюжетик, який вискочило сонце, але, як ви вже всі бачите, все-таки воно ховається. Ховається зимовий закат. О, в селі Івашкові, я тут часто люблю виходити, це я в себе тут на городі. О, часто люблю виходити і знімати тут закати. От такі у нас, так ми всі живемо, хати, будинки, будиночки. От така у нас красота. Во. Ну, тут горіхи, буває Вітя вилазить на горіх, щоб зняти ту чи іншу красоту. Ну, там вони, я по кругу провів, от, щоб не було би ніяких сумнівів. Всі питання можете задавати, може комусь щось цікаво можу зняти. Маю відео наших земляків, може щось цікавить. Це особливо для земляків, може хтось хоче, щоб я зняв наше село в більш інтересному віді. То, пожалуйста, пишіть, то може щось і знімати.